Вівторок, 13 лютого, в ефірі спільний телерадіопроект «Тема дня». У студії працює Олександр Іващенко. Вітаємо вас, шановні телеглядачі та радіослухачі. Верховна Рада України 3 жовтня 2017 року прийняла закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсії. Відтак змін зазнали загалом 29 законодавчих актів, що регулюють питання пенсійного забезпечення. Ми неодноразово порушували це питання в нашому ефірі, але простору для обговорення цієї теми залишається вдосталь. Як позначилися ці зміни на пенсіонерах, чого чекати тим, хто збирається йти на заслужений відпочинок? На ці запитання сьогодні відповість перший заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області Анна Вовкогон. Вітаю вас, Анна Михайлівна. Цікаво, що тема пенсійних нарахувань є актуальною не лише для пенсіонерів. Про своє фінансове майбутнє має завчасно дбати і молодь. Тим часом на 1 січня цього року, за даними Пенсійного фонду України, на Черкащині проживає майже 412 тисяч пенсіонерів. Це середній показник з огляду на загальноукраїнську картину. Як бачимо, за кількістю пенсіонерів лідирують Дніпропетровська, Донецька, Харківська області, найменше таких у Чернівецькій області, Кіровоградській, Запорізькій та Волинській. Тому виникає цілком логічне питання. Ми вже говорили, що Черкащина знаходиться посередині десь цих показників. Чи є пропорційна залежність між чисельністю пенсіонерів і там проблемами з нарахуванням та призначенням пенсій в регіоні? Дякую, слушне запитання. Але такої проблеми немає, тому що від того, яка кількість пенсіонерів проживає в тому чи іншому регіоні, не залежить сам порядок призначення пенсії, оскільки і умови призначення пенсії, і те, як визначається розмір пенсії, визначається виключно законодавчими актами України. Це і відповідні закони, це і підзаконні акти постанови Кабінету міністрів України. І як діє закон в Полтавській області, чи в Вінницькій, чи в Черкаській, він однаковий. І він діє однаково. Ну, тобто це може створювати якісь там проблеми для самих працівників фонду, як кількості, як таких, по формі роботи. Але для... Да, можливо так, але знову ж таки, якщо більша кількість пенсіонерів, то й більша кількість працівників Пенсійного фонду. Ну, у нас в області зараз в органах Пенсійного фонду буде працювати, от зараз ми реорганізуємося, у нас буде працювати 800 осіб. Раніше це було набагато більше, було і за 1000, але органи Пенсійного фонду реорганізуються, як і інші державні структури. І ми намагаємося економно витрачати кошти, які нам виділяються. От зараз 800 осіб. Для нашої кількості пенсіонерів. Ваші реорганізаційні моменти ми обов'язково сьогодні згадаємо. Це також важливо, адже якість пенсіонерів, обслуговування якості пенсіонерів – це також важливо для нас. Хотілося б поговорити, що змінилося з жовтня місяця, наскільки збільшилася пенсія і для яких саме категорій населення? Ну, дійсно, це був дуже важливий і очікуваний перерахунок пенсії. І він був передбачений тим законом, який ви називали на початку. Це про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо підвищення пенсії. І найбільш суттєві зміни були внесені щодо обчислення пенсії на загальних підставах. На загальних підставах пенсії обчислюються і призначаються відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. У нас таких пенсіонерів переважна більшість, як і в інших областях, 90% – це пенсіонери на загальних підставах. І от з 1 жовтня ми провели їм перерахунок пенсії, як називають, у зв'язку з осучасненням. Що таке осучаснення? Взагалі, наші пенсіонери всі вже доволі обізнані в порядку обчислення розміру пенсії. І всі знають, що розмір пенсії визначається від двох основних показників. Тривалість страхового стажу, або якщо це до 1.04.2004 року, тоді це називалось трудовий стаж. І крім того, розмір пенсії визначається від заробітної плати, яку отримувала людина. Причому офіційна заробітна плата, тобто ті суми, з яких сплачувались внески. Зважаючи на період, коли вона отримувала саме цю суму? Чи до 1 жовтня, на жаль, на розмір пенсії дуже впливало те, в якому році призначена пенсія. Так. Для тих пенсіонерів, яким пенсія призначалась до 2008 року, застосовувалась у формулі для обчислення пенсії, застосовувалась середня заробітна плата за 2007 рік. А це на рівні 1197 гривень 91 копійки.
копійки. Для тих пенсіонерів, які йшли на пенсію пізніше, застосовувалась заробітна плата за попередній або рік, або 3 роки, законодавство змінювалося. Механізм змінилося зараз так? Зараз цей механізм трошки змінився. Він змінився в тому, що для всіх пенсіонерів з 1 жовтня у формулі для обчислення пенсії застосовується один єдиний показник середньої заробітної плати в Україні, який множиться на свій індивідуальний коефіцієнт стажу і на свій індивідуальний коефіцієнт заробітку. І цей показник середньої заробітної плати взяти такий самий, як і для нових пенсіонерів, хто йшов на пенсію в 2017 році за 3 попередніх роки – 2014, 2015, 2016. Це, на вашу думку, більш правильно такий самий? Звичайно, правильно. Це всі поставлені в однакові умови. Незалежно від того, в якому році йшов на пенсію, формула одна. І зараз вже тільки залежність від то, скільки маєш стажу і яку заробітну плату отримуєш. Тому що часто, як ми вже неодноразово спілкувалися на пенсійні теми, приймали телефонні дзвінки, так. І от люди скаржаться, що чому порівнюють, чому так, а чому так. Тому зараз, чому мені більше, а начебто стаж менше, тепер зараз це вирівнюється таким чином. Зараз це вирівнялось з 1 жовтня 2017 року, коли проведено такі перерахунки. Крім того, з 1 жовтня дуже така добра новина для працюючих пенсіонерів є. Повернено пенсію в повному розмірі, так? Так, виплата пенсії здійснюється дійсно з 1 жовтня в повному розмірі. Я нагадаю, можливо, і більшість пенсіонерів не працюють, і вони, можливо, і не відчували на себе, але працюючі пенсіонери до жовтня 2017 року отримали пенсію на рівні 85% призначеного розміру. Це за умови, що їх пенсія перевищувала 150% прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Це було 1968 гривень. Тобто пенсія призначена там 2000 гривень, але на руки 85%, але не менше, ніж 1968. З 1 жовтня виплата пенсії вже здійснюється незалежно від того, працює пенсіонер чи не працює. Ще щодо особливого порядку виплати пенсії, які діють для працюючих пенсіонерів до 1 жовтня 2017 року. Якщо, наприклад, пенсіонер працював на державній службі, був державним службовцем, чи прокурором, чи депутатом, він отримував, взагалі не отримував пенсію, якщо на такій посаді, крім тих, хто мав інвалідність першої-другої групи, або інваліди війни третьої групи, деякі інші категорії осіб. Зараз вже всі пенсії отримують. Єдине, що зараз залишилось так, як це і було і раніше законодавством передбачено, що державний службовець, працюючи на державній службі, отримує пенсію в розмірі не обчисленому відповідно до закону про державну службу, а обчисленому на загальних підставах, тобто частину пенсії. Ольга, 90, ви назвали цифру 90% людей отримують пенсію на загальних підставах, і 70, якщо не помиляюсь, там 55% від цих 90 – це пенсія за віком. За віком, тобто найбільш чисельна категорія пенсіонерів. Тому ми не можемо їх обминути, окремо хотілося б поговорити, що вони отримали. Якщо говорити про перерахунок пенсії, то от їм перерахунок з 1 жовтня проведений, якщо пенсії раніше призначені, проведений в зв'язку з осучасненням. Давайте нагадаємо, який мінімальний розмір зараз пенсії за віком? Мінімальний розмір пенсії, якщо є повний стаж, а повний стаж – це 20 для жінок або 25 для чоловіків, якщо пенсія призначена до жовтня 2011 року, і, відповідно, 30-35, якщо пенсія призначена після жовтня 2011 року. То для таких пенсіонерів мінімальний розмір пенсії встановлено на рівні прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. Але може бути такий випадок, що відсутність повного стажу? Якщо стаж відсутній повний, то мінімальний розмір пенсії встановлюється пропорційно менше. Тобто, якщо є половина стажу, це було достатньо для призначення пенсії, але тоді вже мінімальний розмір пенсії для такої особи буде половина прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян. А взагалі стаж рахується в місяцях, і отак пропорція складається відповідно до набутих місяців. А кількість місяців впливає на розмір, якщо не вистачає до повного стажу, кількість саме місяців звичайно може бути? Звичайно, стаж враховується в місяцях, тобто ми не роками підраховуємо, а місяці. Скільки місяців? 15 років стажу, вони переводяться в місяці. Якщо 15 років, 2 місяці, воно переходиться, скільки це загальна кількість місяців. Ви вже згадували
державних службовців, найбільш, напевно, багатостраждальна категорія з лютого 2008 року, тобто протягом 10 років вони не бачили підвищень. Чи відбулося так зване осучаснення, як ви говорите? Для таких пенсіонерів, так. Для державних службовців дійсно всі очікували, і багато засобів масової інформації говорили, що буде осучаснення, всі його чекали. Але, на жаль, воно не для всіх. А осучаснення пенсії проведено для тих пенсіонерів, яким пенсія призначена на загальних підставах. А якщо призначена пенсія за спеціальними законами, в свій час була, це і закони про державну службу, про науково-технічну діяльність, про прокуратуру, інші спеціальні закони. Такі пенсії не осучаснювались. Вони з 1 жовтня тільки перераховувались, якщо в складі пенсійної виплати є якісь надбавки до плати підвищення, які визначаються від прожиткового мінімуму. Так от для державних службовців, наприклад, законом передбачено, що якщо за документами пенсійних справ цих державних службовців їм вигідніше з 1 жовтня обчислювати пенсію на загальних підставах, уже з урахуванням проведеного осучаснення, тоді без їх звернення за документами пенсійних справ ми таких осіб перевели на пенсію відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, тобто на загальних підставах. І, до речі, таких осіб у нас в області було десь близько 2000. А це було це добровільний момент? Чи це таки це законом передбачено, що без погодження з пенсіонером, без їх звернення. От ми бачимо, ми брали таких пенсіонерів пенсійні справи. Якщо перерахунок з 1 жовтня проводиться в автоматизованому режимі, тобто відповідне програмне забезпечення, запускається ця програма, проводиться перерахунок, визначається новий розмір пенсії, то для державних службовців і тих, хто отримує пенсію за спеціальними законами, це вже все проводилось вручну. Бралась пенсійна справа, перевірялась за документами пенсійної справи, скільки особи страхового стажу, яка заробітна плата є в документах пенсійної справи, які є довідки, і прораховувався розмір пенсії на загальних підставах. Якщо це вище було, то автоматично з 1 жовтня ми переводили, і пенсія виплачується вже на загальних підставах. Законом передбачено, що може хтось не схоче такого переведення. Тоді вже в такому випадку, як прописано в законі, людина має право звернутися до органу пенсійного фонду, де вона перебуває на обліку, і подати заяву «Поновіть мені пенсію мовою державного службовця». Яким чином це буде запропоновано людині? Людина отримала пенсію, вона бачить, що в неї розмір пенсії змінився. Вона може дізнатися, чому саме, якщо вона не знає ще, чому саме змінився. Їй пояснюють, що ця пенсія переведена на загальних умовах. Тобто ви закликаєтеся таки бути активними пенсіонерів в цих питаннях, в питаннях аналізу того, що він бачить, людина, якісь... Безумовно, кожен же ж активний, бо це його кошти, це його дохід. Він на цей дохід намагається якось проіснувати. В цій частині нашої розмови з вами звучало такий термін – осучаснення і збільшення. Все-таки хотілося б, підсумовуючи цю частину, зрозуміти різницю між осучасненням і збільшенням. Осучаснення – це так, кажуть, в засобах масової інформації. Люди кажуть, для нас це просто формулі, змінили старий показник середньої заробітної плати в Україні на більш сучасний, для всіх однаковий. Оце те, що називається осучасненням. Наслідок такого перерахунку у зв'язку з осучасненням не всі, на жаль, пенсіонери отримали підвищення пенсії. Тобто не всім підвищено розмір пенсії. Із загальної кількості проведених перерахунків, а їх було 406 тисяч саме в зв'язку з осучасненням, не отримали підвищення десь менше, ніж 10%, відсотків 9. Взагалі не отримали підвищення. Від чого це залежить? Сам термін осучаснення, тобто, якщо пенсія давно призначена, треба осучаснити, тоді буде більше. Але є ж і такі пенсії, які призначені в цьому році, в попередньому році. Тобто, для них осучаснення це не столь актуально. У них вже в формулі для обчислення пенсії застосовано показник середньої заробітної плати не старий, а більш-менш сучасний. А крім того, ще коли проводилось осучаснення у цих пенсій, перерахунок з 1 жовтня, законом передбачено, що коефіцієнт стажу рахується інакше.
Раніше ми от враховували стажу в місяцях, от стільки, переводили на коефіцієнт. Ну, якщо 40 років стажу, то це коефіцієнт 0,40. І його ще множили на 1,35. Тобто застосовували скратність стажу, збільшувався він, якби, іскусственно сказати, на 35%. А зараз ти маєш таку. Все, коефіцієнт стажу, 40 років стажу, коефіцієнт 0,40. 40 років 6 місяців, коефіцієнт 0,405. В зв'язку з тим, що коефіцієнт індивідуальний стажу зменшився для всіх пенсіонерів, наслідок того, що він вже не збільшується на 1,35, можливо, і внаслідок цього перерахунку з 1 жовтня розмір пенсії не підвищився. Але перерахунок проведений. Тобто осучаснення проведено, але збільшення немає. Я нагадую, що в ефірі спільний телерадіопроект «Тема дня». У студії працює Олександр Іващенко. Ми сьогодні говоримо про зміни в пенсійних нарахуваннях. І наша гостя Анна Вовкогон, перша заступник начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Черкаській області. Анна Михайлівна, ну, ми з вами поговорили зараз про те, що отримали пенсіонери, люди, які вже на пенсії. І хотілося б поговорити тепер для тих, що чекає тих людей, які збираються на заслужений відпочинок. Скільки років тепер люди зможуть, скільки вийти років люди тепер зможуть вийти на пенсію? І відповідно до пенсійної реформи, яким має бути трудовий стаж людини, щоб вона змогла отримувати пенсійні виплати? Тут дійсно є суттєві зміни, і вони набули чинності саме з 1 січня цього року. Вже ми пенсії призначаємо по-новому, пенсії за віком. Якщо до 1 січня 2018 року для призначення пенсії за віком треба було досягти пенсійного віку, це 60 років, ну для жінок у нас діє перехідний період, коли поступово з 2011 року підвищується вік від 55 до 60. Крім того, до 1 січня 2018 року треба було мати 15 років страхового стажу, і це вже було гарантовано, що при досягненні пенсійного віку ти отримаєш пенсію. То зараз вже необхідний стаж для призначення пенсії за віком збільшено в цьому році на 10 років. І вже треба мати 25 років страхового стажу. Тоді маєш право на пенсію йти, визначений законом пенсійний вік. В наступному році необхідно буде мати 26 років стажу, а далі 27. Так, кожен рік плюс поступово, рік. Так. Поступово до 2028 року треба мати 35 років стажу. Причому стаж, який необхідний для призначення пенсії, визначається на дату досягнення пенсійного віку. Якщо людина в цьому році досягає пенсійного віку, звертається в цьому році 25 років стажу. Стаж стає основним показником для призначення пенсії і її розміру, правильно? Ну, стаж і був одним із основних показників. Але заробітна плата також впливає на розмір пенсії, а на право вік і стаж. В новому пенсійному законодавстві є така цікава можливість для купівлі трудового стажу. Скільки це коштує, скільки років можна купити, і чи у всіх категорій населення є така можливість, доцільність купівлі стажу? Ну, дійсно, це питання зараз дуже актуальне, тому що вимоги щодо стажу збільшено. І купівля, якби, стажу, вона з'явилась не тільки зараз, от, в зв'язку з цією пенсійною реформою. Ця норма діяла і раніше, і це називається добровільна участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Починаючи з січня 2004 року, коли набув чинності закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, є така можливість купівлі стажу. Це для осіб, які не є застрахованими особами. Тобто от людина, вона не є застрахованою особою, тобто на офіційно ніде не працює. Або вона працює десь неофіційно. Офіційно працююча людина не може бути не застрахована. Вона вже по визначенню є застрахована особа. Так. Так, ми зрозуміли статус. Тобто людина офіційно не працює. Офіційно не працює. Досягла віку 16 років і більше. Для того, щоб мати оцей період стажу, коли вона офіційно не працює, вона може укласти договір про добровільну участь у системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Такі договори укладаються між людиною і органами доходів і зборів, Фіскальною службою України, як вона зараз називається, чи податковою інспекцією. Так. Вони тут у вас немає значення такі угоди, ви до цього не маєте відношення. Ми маємо такі відношення, тільки що ми вже рахуємо стаж, так, потім коли людина до нас звертається. Да, раніше такі договори ми укладали,
працювали, але відбуваються зміни, законодавство реформується, система. Зараз цим займаються органи фіскальної служби України. Ми говоримо про сенс, от навіщо це купляти. Тобто, але людина виплачує раз яку суму? Договір можна заключити на термін не менше, ніж один рік, і кожного місяця сплачувати відповідний внесок, але він не може бути менше, ніж мінімальний страховий внесок. Тобто це і є вже, це є вже купівля стажу? Так, це вже є купівля стажу, те, що в народі кажуть. Мінімальний страховий внесок розраховується від мінімальної заробітної плати, наразі це 3723, помножений на 22% ставка страхового внеска. Це в місяць 819 гривень 6 копійок. Це, якщо укладати договір на рік або більше. Це сума фіксована? Це сума залежить від мінімальної заробітної плати, підвищується вона, підвищується відповідно і мінімальний внесок, і ставки внеску. Купити можна все-таки лише частину стажу, весь стаж не купиш. Це ми говоримо про те, якщо укладати договір на термін рік і більше і постійно сплачувати щомісяця ці внески. Але ще й законом передбачено, що можна одноразово сплатити за певний період. Наприклад, людині досягає пенсійного віку, стажу не вистачає рік. Вона може за цей рік чи 10 місяців, скільки не вистачає, вона може укласти договір про одноразову сплату внеску. Мається на увазі, рік це умовним, їх може бути кілька років, за кілька років сплатити, Може за кілька років, але от про одноразову сплату договір укладається тоді, коли от вже є пенсійний вік, мені нема коли там кожного місяця сплачувати, я хочу пенсію. Пенсійний вік прийшов, а стажу не вистачає. Тоді це одноразова сплата. Але тут умови укладання цього договору і порядок сплати внесків вже більш жорсткий, починаючи з цього року. Тому що якщо про одноразову сплату укладати договір, то треба вже мінімальний страховий внесок заплатити у подвійному розмірі. Анна Михайловна, чи рахуватиметься до трудового стажу за новим законодавством військова служба, декретні відпустки, тощо там, період навчання? Що... Так, дійсно, через те, що законодавець збільшив необхідний стаж, який для призначення пенсії треба мати людині от з цього року до 25 років, для того, щоб піти на пенсію в 60 років, передбачено, що до страхового стажу можна зараховувати періоди, навіть коли немає даних в системі персоніфікованого обліку після 1 січня 2004 року, а виключно за даними персоніфікованого обліку рахується стаж за цей період, періоди проходження військової служби чи перебування у відпустці по догляду за дитиною до 6-річного віку чи до 3-річного віку. Оці періоди можна зарахувати, але тільки для визначення права на пенсію. Коли вже буде визначено право і людина його набуває, тоді ми вже говоримо про визначення розміру пенсії. А розмір пенсії, як і для всіх, від наявного страхового стажу до 1.1.04 підтвердженого за даними трудової книжки або довідками, після 1.1.2004 за даними державного важливо реєстру. Не плутати право на стаж, право на пенсію і так, її розмір. І її це розмір. Важливо розділяти. Да, от в даному випадку це дуже важливо. Анна Михайлівна, залишається буквально 3 хвилини у нас. Пенсійна реформа покликана також і покращити якість обслуговування громадян. От ми на початку розмови ви говорили про те, що в ваших органах йдуть реорганізаційні моменти. Чи назначається людям, що людям доведеться шукати там різні адреси тепер, де пенсійні звернень багато? Ні, в випадку що, це не означає. Чи не будуть незручностей? Не буде ні зручностей, навпаки, ми працюємо над тим, щоб було нашим громадянам зручніше до нас звертатися, отримати відповідні послуги. А чому тут реорганізації вашої зараз? Суть реорганізації в тому, що скорочуються видатки на утримання органів пенсійного фонду, зменшується кількість працюючих в органах пенсійного фонду. Крім того, якщо у нас раніше в області було 22 управління в різних районних центрах, містах області, потім стало 15, зараз і 9, а зараз у нас черговий етап реорганізації, і буде одне у нас тільки головне управління, і усе решта – це наші структурні підрозділи головного управління пенсійного фонду в області. Але відділи обслуговування громадян, відділи призначення пенсії і відділи з виплати пенсії, вони як були, так і є в
кожному районному центрі або місті нашого нашої області. Місця там залишається, де вони знаходяться? Там саме, де вони були, там вони і залишаються. Більше того, ми відкривали і відкриваємо, і продовжуємо цю роботу віддалені робочі місця. Тобто ми приймаємо зараз громадян не тільки в наших приміщеннях, де зазвичай приймали в відділах обслуговування громадян, а ми от на сьогодні вже відкрили 37 таких пунктів чи віддалених робочих місць. В об'єднаних територіальних громадах їх уже 11, в яких є робоче місце нашого працівника, в пунктах обслуговування громадян, в сільських радах. В місті Черкаси, до речі, у нас є два пункти обслуговування громадян в комітетах самоорганізації населення. Це на Хімпоселищі і в Південно-Західному районі. І ми там теж за визначеним графіком приймаємо людей, вже якби наближаючи послуги до міст їх проживання. Анна Михайлівна, пенсійна реформа триває, в принципі, цей процес, так. Його не можна назвати етапним, він йде, він триває. Процес важко оцінювати, і тому, я думаю, у нас ще буде привод з вами поспілкуватися і поговорити про ці зміни, і дай Бог, щоб вони були приємними. Шановні телеглядачі, радіослухачі, я нагадую, що в ефірі був спільний телерадіопроект «Тема дня». Сьогодні ми говорили, зробили такий собі короткий огляд основних положень пенсійної реформи і хочемо закликати вас, незалежно від того, чи пенсійного віку, чи ні, дбайте про пенсію зараз, це актуально, і дивіться нас, пильнуйте себе.